При рельєфному рівненні рисунок виступає на поверхні деревини. Розрізняють такі види, як барельєф, горельєф, накладна рельєфна різьба. При барельєфі опуклість зображення повинна бути не менше половини глибини зображеного предмета. Така техніка застосовується для предметів, схильних до зносу, меблів і домашнього начиню. Горельєф є більш глибоким різьбленням, при якому предмет зображується в 3/4 його товщини і наближається до об'ємної композиції. Для прикраси меблів і окремих предметів побуту широко використовують накладна рельєфна різьба. Вона використовується на окремих заготовках. Це може бути деревина як твердих порід, так і м'яких, рідко хвойних. І потім наклеюється на основний предмет. Різьба з повністю вибраним тлом називається прорізною. У ній використовують плосковиємчастий і рельєфний орнамент. Така різьба знайшла широке застосування в оздобленні меблів і дерев'яних будівель. Об'ємна, що також називають її скульптурна різьба, є самою трудомісткою і високохудожньою різьбою. При такій різьбі об'єкт зображується з усіх боків. За допомогою скульптурного різьблення виготовляють різьблені іграшки, сувеніри, предмети побуту, невеликі декоративні скульптури, фігурки тварин і людей.